має право помінятися з іншим депутатом. І це логічно. На комісії мене всі підтримали, навіть не депутати, а вдали навіть були спеціалісти, запрошені комунальщики. Всі директора комунальних підприємств, були юристи наші, і всі погодились з тим, що правильний вихід із ситуації, це було б логічно, що депутат з депутатом домовляється і переходить, якщо я, наприклад, за логіку домовився, вона переходить в комунальну комісію, я переходжу в бюджет, якщо вона працювала в бюджеті. І це логічно буде. Якщо ми сьогодні будемо писати заяви і потім знову створювати прецедент, розглядати на сесії, тратити час, то нам всім, звичайно, незрозуміло буде ця позиція. Це моя позиція. І хотів би, щоб цю позицію, пропозицію, звичайно, так як це було на комісії, проголосували першою. Так, як це була на нашій постійній комісії. Вона все виносилося на всіх постійних комісіях. Я перепрошую, дуже одну репліку. Ви сказали, що даний проєкт рішення не був погоджений регламентною комісією. Регламентна комісія збиралася... А як ви сказали, що регламентна комісія не була ознайомлена? Ні, я цього не казав. Я кажу, що правильно було заяви подати на регламентну комісію, а регламентна комісія розглянувши, тоді готувала... Правильно, перепрошую. Я розумію, але регламентна комісія засідала, хочу уточнити. Просто, щоб всі знали, регламентна комісія засідала, вчора відбулося засідання, і вони погодили даний проєкт рішення, той, який взятий за основу зараз.